Національного банку, які підписали меморандум новий з Міжнародним валютним фондом, чому досі не оприлюднений цей документ? Чому ви вважаєте за можливе не інформувати українців про ті зобов'язання, які ви берете на себе в обмін на взяті кредитні ресурси? Із тих матеріалів, які відомі з преси, а ми їх оприлюднювали в тому числі, це продаж земель, це підвищення пенсійного віку, це продовження підвищення тарифів і всі інші абсолютно радикальні, несприйнятні антисоціальні заходи, які уряд взяв в обмін на мільярд. Ви розказуєте, що в нас немає грошей, тому ви вимушені піднімати пенсійний вік і продавати землю, щоб взяти мільярд. Я вам підкажу, де гроші. Минулого тижня в Латвії 50 мільйонів доларів, які Арбузов украв в Україні, конфіскували до латвійського бюджету. Тому що генеральний прокурор Латвії сказав, що півтора роки вони звертаються до України надати докази, що ці гроші вкрадені з України, і ніхто їм не відповів. Острівна держава Антигуа і Барбуди минулого тижня конфіскувала 68 мільйонів доларів, які вкрав ще Лазаренко. Адвокати повідомили, що українські Мін'юст ще влада навіть в процес не вступили. У листопаді минулого року Сполучені Штати конфіскували 100 мільйонів доларів, вкрадені Лазаренком, і знову ж таки наша влада навіть не претендувала на те, щоб вернути. От вам відповідь на питання, де брати гроші. Ви по всьому світу роздаєте гроші, натомість берете кредити в обмін на підвищення пенсійного віку, продаж землі і усього іншого. Я вимагаю, наша політична сила вимагає від вас оприлюднення, негайного оприлюднення меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Українці мають право знати, на яких умовах ви берете кредитні кошти і що ми маємо розраховуватися, як ми їх будемо вертати. Наступне. Ви нам розказуєте про те, що зменшується державний борг. Я вам покажу цифри, які, очевидно, і вам відомі. Станом на 31.07.2016 року зовнішні запозичення 44,5 мільярди гривень. Порівняно з 2014 роком менше було 39 мільярдів. На обслуговування, наголошую, на обслуговування сплату процентів по боргах у цьому році в бюджеті 99 мільярдів. Для порівняння в 2013 році було 33 мільярди. Це я до того, це без сплати тіла, а це тільки проценти. Тому не обманюйте, коли ви розказуєте про те, що зменшується державний борг. Він навпаки збільшує. Далі, переходимо до бюджету. Ви кажете, що ви прогнозуєте наступного року 3% зростання валового внутрішнього продукту. Але цифри показують протилежне. Давайте подивимося ситуацію сьогоднішню. У нас зростання видатків на обслуговування державного боргу по цьому року 99 мільярдів, а сплаченого податку на прибуток прогноз 46 мільярдів. Тобто, за рахунок чого ви плануєте робити економічне зростання? Якщо у нас падіння сплати податку на прибуток майже півтора рази, порівняно із 13-м роком і 12-м. Звідки економічне зростання? За рахунок інфляції і за рахунок зовнішніх запозичень. Хіба ви не розумієте, що економічне зростання можливо тільки за умови зростання економіки? Тому коли ми говоримо про бюджет, всі обговорюють видатки бюджету. А ми пропонуємо, давайте обговоримо доходи бюджету. Тому що доходи бюджету можливі лише за умови радикального економічного зростання, у першу чергу доходів громадян. Покажіть це економічне зростання. Минулого тижня на моє запитання прем'єр-міністр анонсував масштабну реформу системи оплати праці. Де ця масштабна реформа? З проєкту бюджету, який ви подали, ви збираєтесь наступного року на 160 гривень збільшити мінімальну заробітну плату. Це ваша масштабна реформа? 160 гривень плюс до заробітної плати? Якщо у вас є ця масштабна реформа, чому вона не передбачена у показниках державного бюджету на 2017 рік? Якщо ви вважаєте, що масштабна реформа оплати праці це 1600 гривень мінімалка в цьому році і 1762 гривні в наступному році, засуньте собі ту масштабну реформу на ваші кабінетні ці гвіздочки. Не дуріть українцям голову. Немає масштабних реформ, ті копійчані податки, які ви робите, це обман громадян, крім того, ви берете на себе зобов'язання, які ви не можете виконати. І останнє. Я хочу привітати нашу паралімпійську збірну. От вам приклад. Паралімпійці, люди з необмеженими можливостями,
можливостями порівняно із вами, обмеженими чиновниками і так званими діячами. Вам приклад, хай буде паралімпійська збірна, 117 медалей. Ви б так працювали, так як вони виборюють нашу славу в Україні. Так от, хочу нагадати, що інвалідів першої групи майже півмільйони людей в Україні, які отримують соціальну допомогу менше тисячі гривень. От вам приклад, куди ви маєте звернути свою увагу. І останнє. Я прошу Голову Верховної Ради. Є законопроект 40... Будь ласка, 30 секунд. Прошу голову Верховної Ради. Є законопроект 4491 про забезпечення безплатними ліками людей похилого віку. Півмільйона людей в Україні мре від серцево-судинних захворювань, від тиску, від усього іншого. Законопроект розглянутий, підтриманий комітетом, висновок головного експертного управління за основу. Я прошу завтра, пане голово, поставити його на розгляд і проголосувати, щоб людям мати, особливо пенсіонерам, щоб мали можливість отримати безплатно.